пора звіряти годинники. Вже найближчої неділі нас чекає чергове переведення часу. Дискусії з приводу, чи потрібно це робити, з винятково наукових кіл перекинулися у політичну площину цьогоріч. У Верховній Раді планували запровадити один постійний час, але законопроект зрештою провалили, будуть його, вочевидь, переписувати. Але питання залишається, звідки взялась традиція переводити годинники та чому її хочуть скасувати, розбирався Антон Куцуконь. Це причина запровадження літнього і зимового часу – лампи розжарення. У 20 столітті електрики не вистачало і вона коштувала дорого. Аби економити на освітленні цехів заводів у низці країн, серед яких і Радянський Союз, вирішили штучно подовжити світловий робочий день. Однак нині така модель не працює, виробництва зовсім інші. Всі струмоприймачі, якщо говорити про електроенергію, вони як працювали, так і працюють, незалежно від довжини тривалості світового дня. Ми рахуємо, що коли перевели підприємство з ламп прожарювання, ламп натрієвих на ледове освітлення, то практично в 9 разів зменшилося енергоспоживання. В Україні за часи незалежності не досліджували, чи є взагалі економічний зиск від такого стану речей. Але навіть в Європі, де також переводять годинники, ці цифри мізерні. Вони дійшли висновку, що загалом за рік 27 країн Європейського Союзу, тоді ще 28, економили десь 0,08% електроенергії за рахунок переведення годинників. Це дуже мало, це на рівні статистичної похибки. Зміна часу не лише економічно неефективна, а й впливає на фізичний стан людини. Щопівроку перелаштовувати організм до нового ритму може коштувати доволі дорого. Депресія, в'ялість, втома, роздратованість і навіть суїцидальні думки і події. Тому ще раз звертаюся. Не треба переводити, не треба нічого змінювати. Минулого тижня депутати спробували скасувати цей календарний рудимент, але забракло голосів. У Євросоюзі теж готуються це зробити, проте цей крок потребує серйозної підготовки. Зараз продані квитки на авіарейси, на автобусні рейси. І якщо ми вдруг вирішимо, що ми, починаючи з наступного тижня, не запроваджуємо літній час, як планували раніше, це означає, що повністю усі розклади рейсів зриваються. Тобто або звідси він вилітає не в той час, або звідти вилітає не в той час. Серед опитаних нами українців переважна більшість схвалює ймовірне скасування переведення годинників. Не було б зміни режиму, завдяки якому багато людей, які похилого віку, вони страждають через це. На мій погляд, краще від цієї ідеї відмовитися. Я б хотіла, щоб не переводили, щоб залишили, щоб було однаково, щоб не було мороки ніякої. Хоча декому взагалі байдуже до переведення годин. А є ще один аспект цього питання – суто побутовий. Особливо він відомий для тих, хто колись забував про переведення стрілок і мав в цей день важливу зустріч або, скажімо, квитки на потяг. Я от свого часу не здав вчасно в один з екзаменів в університеті саме через це. Поки що досі невідомо, який саме постійний час буде в Україні, коли Верховна Рада за це таки проголосує. Однак природним для нашої країни метрологи називають саме зимовий час. Антон Куцуконь, Олександр Шиян, Спецкор, 2+2.